представники організації «Українська громада в Нідерландах» передали гуманітарну допомогу для вихованців Бородянського психоневрологічного інтернату. Разом з ними до закладу завітали віце-прем'єр-міністрка Ірина Верещук та начальник Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба. Більше про подарунки з Нідерландів в нашому сюжеті. Після повномасштабного вторгнення РФ в Україну Бородянський психоневрологічний інтернат побував в окупації. Рашисти близько місяця не випускали людей з території закладу. На той момент тут знайшли прихисток і ті, хто втратив дах над головою. Серед них було близько 50 дітей. При цьому працівники намагалися врятувати та захистити всіх. Саме тому, за словами віце-прем'єр-міністерки Ірини Верещук, Бородянський інтернат один із перших отримав гуманітарну допомогу від української громади в Нідерландах. Вчергове наша громада українців в Нідерландах передала черговий гуманітарний вантаж. І ми вирішили, окрім перинатального центру, який ми маємо під опікунством, який у Києві, заїхати сюди, бо він для мене дуже важливий цей заклад. Саме цей заклад так дуже постраждав. Тут були кадирівці, тут людей не випускали. Представник Української громади в Нідерландах Ігор Кириченко каже, що гуманітарний вантаж складається з усього необхідного. Ми постійно надаємо різну гуманітарну допомогу. Це й речі першої необхідності. Ми надали центру повністю все необхідне – і одяг, і меблі, і спеціальне обладнання. Директорці інтернату Марині Ганіцькій страшно згадувати дні окупації. Жінка каже, що тоді головне було врятувати життя діток та вихованців інтернату. Російські загарбники завдали значних руйнувань самій будівлі, відрізали людей від зв'язку та мучили постійними перевірками та обстрілами. Готувати їжу доводилось під дулами автоматів кадирівців, пригадує вона. Ми підготували підвальні приміщення, вони у нас вже були підготовані, але ми відразу готували там, як... Змайстрували на вулиці відразу польову кухню, тому що відчували, що може статися так, що прийде колапс енергетичний, наприклад, він і так і стався. І так і потім так і перебували тут 21 день, були в повній ізоляції. У ці страшні дні і вихованці, і працівники чекали тільки одного – евакуації. За словами начальника Київської обласної військової адміністрації Олексія Кулеби, після тривалих і складних перемовин організувати «Зелений коридор» вдалося 12 березня. На жаль, саме в Бородянку нам не давали досить тривалий час зробити гуманітарний коридор, тому що тут як людей використовували як такий живий щит. Тут знаходились кадирівці, і вони не давали змоги евакуати людей. Закордонні партнери пообіцяли й надалі підтримувати центр. Вікторія Бєлік, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».